вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають. Герої не вмирають. Наші герої будуть завжди жити в наших серцях, але це наш з вами обов'язок. Ми з вами маємо зробити все, щоб ніколи не дати собі, своїм дітям, своїм онукам забути цю страшну трагедію. Важко стримувати сльози в цій ситуації. Ми з вами пам'ятаємо, як ми приходили і поминали Небесну Сотню. Зараз це спочатку була Небесна Тисяча, тепер це вже набагато більше, ніж тисяча. Ви можете побачити на нашому банері «Єдина Україна» прізвища тих людей, тих військових, які віддали своє життя за нас і з вами. Ви бачите, наскільки їх тут багато. Але, на жаль, це не всі прізвища.